Мене оточують актори. Багато акторів. Хороших, поганих, професійних і аматорів. Вони щодня ходять попри мене, п'ють зі мною каву, репетирують посмішки, грають сум, злість, драму. Вони говорять по телефону з коханками і щосили грають чимних чоловіків. Вони п'ють заспокійливе і називають його вітамінами. Не холодно, вони кажуть, гаряче. І стримують сльози від байдужості оточуючих. Вони грають дружбу, грають кохання. Вони грають ненависть і байдужість, шалено люблячи. Вони ховають пристрасть і ходять серйозні. Вони сплять з тими, кого не люблять. Вони їдять хот-доги, мріючи про вишукану рибу чи креветки. Вони замовляють в ресторанах фірмові страви, насправді бажаючи просто кави з молочного автомату. Вони грають. Dancing on the beat.